невидимі герої. Керівництво Верховної Ради привітало зв'язківців ЗСУ із професійним святом. Позбавлені звання у дисциплінарному порядку можуть поновитися. Президент підписав закон. Звільнення українських військовополонених. У ПАРЄ готують нову резолюцію. Професійне свято сьогодні відзначають ті, хто забезпечує комунікацію між усіма військовими підрозділами та захищає дані українських захисників від очей і вух ворога. День військ, зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Без них неможливе ні управління військами, ні планування та проведення успішних операцій, ні злагоджена робота підрозділів. Свято було встановлено указом другого президента України Леоніда Кучми у 2000 році. Керівництво Верховної Ради привітало військових зв'язківців з професійним святом. Щиро вітаю кожну і кожного, хто забезпечує стійкий, надійний зв'язок та управління підрозділами Сил безпеки і оборони. Безперебійну комунікацію та координацію. Від вашого професіоналізму, фаховості і злагодженої роботи залежить дуже багато. Передусім, успішне виконання бойових завдань. Дякую за вашу відданість справі в ім'я України. Здається, що невидима, але насправді дуже помітна і надзвичайно важлива сила. Вітаю з професійним святом наших зв'язківців. Завдяки вашій фаховості, оперативності та відданості справі маємо важливі досягнення, які наближують справедливу перемогу. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який дозволить поновити офіцерів у військовому званні під час воєнного стану. Це забезпечить комплектування Збройних сил України професійно компетентними військовослужбовцями офіцерського складу із реальним бойовим досвідом. Відтак, військовослужбовці, які під час дії воєнного стану були позбавлені військового звання у дисциплінарному порядку, зможуть поновитися у колишньому званні незалежно від штатної посади. Але це можливо лише за умови проходження позитивної атестації, зазначив автор документу народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, нині є чимало кадрових офіцерів, які змушені воювати на позиції солдатів чи сержантів, маючи бойовий досвід і відповідні навички. Є десятки і навіть сотні людей, яких було позбавлено цього звання, і які сьогодні продовжують служити, але солдатами і не можуть повернутися на офіцерські посади. А офіцерів ми дуже-дуже потребуємо сьогодні, професійних, навчених. І якщо вони не скоїли якихось серйозних порушень, то і заслужили далі своєю службою повернення звання, то тепер таке право знову з'являється. Це важливо для українського війська, а значить, це важливо для кожного з нас. Чилі готова провести конференцію щодо реалізації 5-го пункту формули миру, відновлення територіальної цілісності та імплементації принципів статуту ООН. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва Арсеній Пушкаренко. За його словами, українська делегація, працюючи в Чилі, обговорювала із парламентарями та урядовцями країни прийняття конференції та участь держав, які під головуванням Естонії і Аргентини зацікавлені у допомозі Україні у реалізації 5-го пункту формули миру, тобто відновлення нашої територіальної цілісності. Сподіваємося, що найближчим часом Чилі прийме цю міжнародну конференцію. І ми наблизимо імплементацію Українського форуму миру та відновлення територіальної цілісності нашої держави у межах кордонів 1991 року. Ознайомитися з ситуацією в Україні з перших вуст та засвідчити свою солідарність з українським народом. Перша делегація офіційних представників Бразилії з початку повномасштабної російської агресії прибула до Києва. Перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко зустрівся з депутатами Національного конгресу Бразилії. Політики обговорили міжнародну діяльність, ворожі атаки по українських містах та їх наслідки, потреби в гуманітарній допомозі, а особливо необхідність підтримки енергетики у підготовці до зими. Україна бореться не лише за себе, а й за майбутнє всього цивілізованого світу, резюмував Олександр Корнієнко. Дуже історичний день для нас. Вперше за 13 років ми приймаємо делегацію Палати депутатів Національного конгресу Республіки Бразилія. Тому ми дуже вдячні вам, перш за все, особисто за ваш особистий приклад і особисту вашу прагнення продовжувати і розвивати контакти з Україною. Віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк зустрілася з очільником спільноти Святого Егідія Адріано Рокучі та подякувала за благодійну допомогу українцям під час війни.
Дана спільнота визнана Святим Престолом як публічна Маріанська асоціація церкви. Вона працює у 70 країнах світу, допомагає Україні із часів проголошення незалежності і особливо опікується вразливими групами населення. За цей час зібрали і передали нашій країні гуманітарної допомоги на 23 мільйони євро. Організація регулярно передає ліки нашим медичним закладам. Людей приймають у центрах допомоги у Києві, Львові та Івано-Франківську. Спеціальна допомога надається літнім людям та вимушеним переселенцям. Повернути усіх військовополонених та цивільних заручників з Росії додому. Україна цілеспрямовано і наполегливо продовжує відстоювати інтереси кожного українця і залучається міжнародною підтримкою. У парламентській асамблеї Ради Європи наразі опрацьовуються відповідні резолюції з цього питання. Про це повідомила голова делегації України в Парії Марія Мезенцева-Федоренко. За її словами, наша держава пам'ятає про кожного, хто опинився в кремлівських катівнях і працює, аби світ знав про проблеми утримання українських громадян в полоні. Мезенцева зазначила, що міжнародні резолюції є важливим кроком для забезпечення звільнення та повернення наших громадян додому. Ми маємо чіткі цілі та завдання – звільнення цивільних та військових українців, які з 2014 року незаконно утримуються у в'язницях РФ. У ПАРЄ вже зареєстрована резолюція, що стосується теми звільнення військовополонених. Також найближчим часом буде готовий текст стосовно цивільних у полоні. Українські фермери збільшили доходи на 90 мільйонів доларів завдяки програмі USAID, тобто Агентства США з міжнародного розвитку. Як зазначили у парламентському аграрному комітеті, з липня 2022 року ця ініціатива допомогла понад 14 тисячам вітчизняних аграріїв, а це третина зареєстрованих в Україні агровиробників. Тож за два роки уряд США інвестував в аграрний сектор України понад 300 мільйонів доларів. Кошти спрямовувались і на розширення потужностей для зберігання збіжжя, що було важливим під час блокади Чорного моря, і на засоби виробництва і насіння. Водночас приватних інвестицій в аграрний сектор залучено близько 510 мільйонів доларів. Надіємося, що буде далі продовжуватися грантова політика, що стосується особливо переробки, переробних підприємств, щоб у нас максимум було внутрішнє виробництво і вже експорт готової продукції, фабрикатів, напівфабрикатів, а не сировини.